Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Третій автомобіль від волонтерів. Пікап передали для підрозділу протиповітряної оборони. Проголосувало 95 виборців. Директорка Центру культури Майя Онищук стала новою депутаткою Хмельницької міської ради. Менш ніж за місяць повернеться додому. Звільненого з російського полону військовослужбовця із Кам'янця-Подільського чекає мати. На нього буде ставитись кулемет. І за допомогою того кулемета будуть збиватися шахеди, ракети всякі, які летять на всю Україну. Водій кулеметного взводу області Роман говорить про автомобіль, який сьогодні разом із побратимами отримав від волонтерів. Це пікап Mitsubishi L200. Військовий каже, автівка придатна для їх роботи, надійна і прохідна. Ці машини будуть заїжджати, скажімо так, не по асфальті будуть їздити, а будуть їздити по болотах, по полях. В основному. Автомобіль для військових, зі слів волонтера Олександра Бауріна, пригнали з-під німецького кордону. Відремонтований, було замінено елементи ходової частини, був зроблений капітальний ремонт двигуна, для того, щоб наші військові не спинялися, а нищили шахеди, ракети і все, що летить в нашу домівку. Пікап, розповіла голова громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Катерина Луцик, придбали за спільно зібрані кошти. Зараз кожним днем стає все складніше закривати збори, тому що хтось втомився, хтось розпилюється на зборах, хтось не має можливості. І лише завдяки такій дійсно менеджерській історії, коли нам вдалося об'єднати кожного небайдужого, коли нам вдалося залучити бізнес, коли нам вдалося залучити великі пабліки місцеві, коли вдалося залучити блогерів, які допомагали так само цей збір рухати, нам вдалося його закрити. Один із тих, хто долучився до збору коштів на автівку – блогер Сергій Савчук. Наша задача була зробити так, аби про збір дізналося якомога більше людей. Ми зняли гумористичний ролик, його побачила велика кількість людей. Треба біля моєї хати повідкидати сніг. Це саме головне з цього списку. Ну і скинути пару гривень на пікап, бо вони на ППО то збирають. Допоможіть захистити наше місто. Закриємо небо над Хмельницьким. Долучайтесь! Майстер-клас із перукарського мистецтва за донат організувала власниця одного з місцевих салонів краси Анна Ткачук. Так, підрахувала, зібрали на авто ще 17 тисяч гривень. У нас навіть є донат одного майстра з Чикаго, яка не прилетіла, але вона просто забронювала своє місце, воно для неї було, і вона скинула, ну, такий. Дуже класний донат. Загалом автомобіль обійшовся волонтерам у 260 тисяч гривень, розповіла Катерина Луцик. Із її слів, за 35 тисяч гривень до нього ще придбали прожектор, до збору на який долучилися навчальні заклади міста. Серед них – Хмельницькі початкові школи номер 1 і 4, розповіла директорка 4-ї школи Інна Шпичко. Ми швидко оголосили акцію «Світло для ППО» і буквально за тиждень часу ми зібрали суму, донатили і діти, і батьки, і працівники. З радістю передаю вам ключі від цього автомобіля. Це третій автомобіль, який волонтери передали для підрозділу протиповітряної оборони. Зі слів Катерини Луцик, на них витратили 750 тисяч гривень, які зібрали за півтора місяці. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. У фракції політичної партії «За майбутнє» в Хмельницькій міській раді з'явиться нова депутатка, директорка Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Майя Онищук. Каже, мала певні вагання. Для мене було так несподівано, що мій попередник Сергій Бабій склав повноваження. От, але це життя, прийняли для себе рішення. От, подала заяву, і от сьогодні зранку я отримала документи про рішення комісії. Наскільки я знаю, від культури в міській раді нікого немає. Не буду тільки своїм сугубо таки фаховим питанням займатися, все-таки ті люди, які за мене проголосували, ті мої виборці, вони розраховували не тільки на мистецтво, вони розраховували на питання, які щоденно виявляються. От я пам'ятаю, що налізніва проблема з транспортом, добиранням – це страшенна проблема. От на проспекті є будинок, який тріщить по швах. Проблем там вистачає. От і тому буду займатися і такими буденними проблемами.
Майю Онищук визнано обраною депутаткою, розповів Суспільному голова Хмельницької міської територіальної виборчої комісії Віталій Швед. На найближчому засіданні сесії міськради він має оголосити інформацію про визнання повноважень нового депутата із врученням посвідчення. Із матір'ю звільненого з полону за обміном військовослужбовця Дмитра Козакевича Інною Плішковою ми зустрілися в навчальному закладі Кам'янця-Подільського, де вона працює технічною робітницею. Жінка розповідає, не бачила свого сина нацгвардійця 22 місяці, відколи він потрапив в полон до росіян. А 31 січня цього року їй подзвонили і повідомили, що її Дмитро на території України. Я як причувствувала, мене дзвонить цей координальний штаб і кажуть, що так і так, ваш син в цьому. А дівчата вже казали, що йде обмін, пильнують маму, чи не буде, ну, чи не буде мені фамілії його. То вже я побачила, то вже всі дзвонили. Ну, все одно я його ще не бачила, і я, мені шукається, що це просто він подзвонив і все. Ще нема такого, щоб обняти його. Ой, хотілося, щоб всі повиходили, бо дуже мами страдають. Саме під час запису матері дзвонить її Дмитро, який перебуває в карантинному центрі, де звільнених з полону обстежують медики. Ти можеш пару слов сказати, тут мені звукореспонденти приїхали. Дмитре, здрастуйте. Доброго дня. Боже, ми дуже раді вас чути, а наскільки рада ваша мама, то ми вам навіть передати не можемо. Словами не можу передати, який я радий, що я повернувся з полону, дочекався цього дня, освобождення. Я не можу, в мене емоції заповняють, слава Богу. Зі мною все хорошо, і цілий здоровий, немає ніяких ранень, нас прийняли дуже хорошо. Поняте діло, бо то, що стреси, погане було харчування, ну це плен. Поняте діло, що там ніхто не буде по голові гладити. Скажіть, що би ви хотіли, щоб ваша мама приготувала вам, от коли ви приїдете? Все, що мама готує, воно завжди смачно. Інна розповідає, всі ці 22 місяці вона намагалася триматися, не дозволяла собі сліз, та тепер раз по раз плаче. Каже, її Дмитро сваритиме її, якщо побачить її в такому стані. Було важко. Я не подавала від. От він побачив, він сказав, мам, я ж живий, на що ці сльози? За її словами, за весь час, доки син був в полоні, вона двічі мала з ним зв'язок. Раз по телефону, другий листом, який передали працівники Червоного Хреста. 22 липня, що він лічно сам подзвонив і сказав, що мама, я в полоні. Ми йому написали, він нам написав, що живий, здоровий, там, що він, якщо можна там фотографії, то ми йому вислали, наша вся сім'я була. Інна каже, її син мав багато планів, на нього чекає його дівчина. І як буде в майбутньому, поки не загадують. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. На творчу зустріч з нагоди 65-ліття письменниці, поетеси, волонтерки і громадської діячки Любови Сердунич в обласну універсальну бібліотеку завітали її колеги, письменники, журналісти, просвітяни, краєзнавці. Бібліотекарі влаштували виставку публікацій про письменницю та її збірок поезії та прози, яких, власне, вийшло в світ 26 та ще 16 колективних. Наразі ще дві готові до друку, каже ювілярка. Це твори для дітей, які вона пише все життя. Та, каже, найбільше її серце зреагувало на початок Великої війни. Саме тоді й написала цикл поезій. Коли саме люди були дуже в паніці, кінець лютого, початок березня, тоді в мене цілий цикл віршів написався. Вони такі наснажуючі, щоб в підтримку людей, щоб наснажити на боротьбу, щоб не відчаювались. Я не могла не відгукнутися на цю страшну війну. У мене й завжди багато було такої патріотичної поезії і прози на різні теми, і про майдани, в яких брала участь. Ну, а про війну це неможливо було мовчати.